З 18 жовтня всі школи міста перейшли на дистанційну форму навчання, а з 25 по 29 жовтня школярі підуть на осінні канікули. У міському департаменті освіти кажуть, що подібне рішення ухвалено на підставі листа Міносвіти, а також з урахуванням поганої епідеміологічної ситуації в регіоні серед дітей. Утім, з 1 листопада школярів планують повернути за парти. При цьому одна з головних умов – 100% вакцинація вчителів, окрім працівників дитячих садків та початкових класів. В іншому випадку школа залишається працювати дистанційно. Зазначу, що сьогодні в місті провакциновані 91% вчителів. Сьогодні захворювання в першу чергу стосується погіршення стану дітей і того, що перебіг хвороби серед дітей, за даними нашого профільного департаменту, департаменту охорони здоров'я, є досить важким. Тому нам необхідний час для того, щоб перервати цей ланцюжок спілкування. Це 4 дні вихідних, це тиждень цей дистанційного навчання і наступного тижня наші школи вийдуть на планові канікули.